Катю, проходь сюди, тільки обережніше. Сідай но сюди. Володю, а як ти думаєш, він подзвонить сьогодні? Сьогодні не впевнений. Вже досить пізно, він знає, що тобі відпочивати треба. А ось завтра, напевно, подзвонить. Володю. Володю. Я завтра піду знімати волосся. Ну і нічого. Нове відросте. Ти ж у мене красуня. Володю. Ось ти кажеш, що все буде добре, а я не вірю, що добре все буде. Ти знаєш, після останньої хімії мені дуже горло стало боліти. Слабка я стала. Сергій вже скільки не дзвонить? З тиждень? 6 днів. Але це ще нічого не означає. Він, знаєш, він напередку, у них там поганий зв'язок. І, напевно, не до нас йому там. Але з частини не дзвонили, значить, все нормально. Пам'ятаєш, як минулий раз він теж не дзвонив? 5 днів. А потім зателефонував, і було добре, все. Ой, Боже, тривожно мені, Володимире. Тривожно мені. Ти знаєш, вчора в церкві отець Василь сказав, що Бог його збереже. Треба тільки вірити. Ти знаєш, що мені страшно. Страшно, що помру і не дочекаюся. А ще більше страшно, що його... Володю, скажи мені, пообіцяй мені, що все буде добре і що ми будемо разом. Катю, пообіцяй. Люба, тобі ж не можна хвилюватись. Давай вір, що буде все добре. От. А пам'ятаєш, як ми цю хату будували? Пам'ятаєш? А потім ми ще в саду заливали стежку по твоєму ескізу. Ось так, пам'ятаєш? Пам'ятаю. А ми з Сергієм ще й залишили відбитки на цементі, на пам'ять. Так. Я кожен раз, коли там проходжу, посміхаюся. Давай тут. Так, приляж.
Сергію, ну нарешті. Хто, хто? А де Сергій? Загинув? Як загинув? Артобстріл? Все ясно. Господи, за що не вберіг? Що ж я їй тепер скажу? Володю. О, Сергій мені наснився. Такий щасливий, красивий в формі, з гітарою. Побачив мене і махає рукою і каже: "Мамо, скоро побачимось. Разом заспіваємо." Ой, не дзвонив. Ні, не дзвонив. Давай я укол тобі зроблю. Легше буде. А хіба можна? То ж робили вже. Ой, можна. Ой. Тепер все можна. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, з
залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де Бог.